Вже другий день в театрі Воскресіння повінь. Збирають воду у балі, відра та все, що під руками. А щоб води було менше, з даху згрібають сніг. За комунальників акторська трупа. У нас щойно була перервана репетиція, у нас готується нова прем'єра і після, як би мовити, в паузі, все ж таки ми вирішили піти зробити на даху мало-мальський якийсь порядок для того, щоб театр наш не рухнув. Театрали бідкаються наприкінці березня, влаштовують конкурс «Глядацьке голосування». Чекають гостей не лише з усієї України, а й з-за кордону. Як їм пояснити, чому зі стелі капле, не знають. Я знаю, скільки нам повинні виділити на цей рік, там якихось 600 чи 700 тисяч, коли, в принципі, мало би бути більше, і ми мали, бо це вже відбувається давно. І скільки не говориш, все рівно це нічого не рухається. У бюджеті розвитку, який прийняли днями, з 220 мільйонів гривень на культуру міські обранці передбачили менше 6. В управлінні культури це вважають краплею в морі, бо просили 30 мільйонів. Якщо ми не інвестуватимемо і не почнемо поводитися агресивно щодо захисту наших об'єктів, ну то врешті зможемо забути взагалі про будь-які інституції культури. А це музей Пінзеля. 15 скульптур українського Мікеланджело після тріумфу у Луврі досі не повернулися в ці стіни, бо дірявий дах, який тимчасово перекрили, в будь-який момент може знову потекти. Питання не є закритим. І тому, власне кажучи, ми і не повертали Пінзеля з Лувру сюди, у нас в експозиційні зали. Тому експозиція наша, як ви бачите, є роз'єднана, розділена на дві частини. Не краща ситуація іззовні. На карнизі просто над хідником грибок, з якого вже падало додолу на перехожих. Самі оці дерев'яні, що сказати, споруди лякають вже, що може бути якась небезпека. Страшно, казали люди, падає, казали близько падало. Розводять руками і в управлінні історичного середовища. З понад 2000 пам'яток архітектури у місті левова частка потребує значних капіталовкладень. Львів має так багато пам'яток, і з них дуже багато пам'яток національного значення. Очевидно, міського бюджету тут в жодному випадку би ніколи не вистачило. І те, що міський бюджет все-таки виділяє кошти на пам'ятки і на пам'ятки національного значення, це вже є великим плюсом. А от держава не поспішає фінансувати таких проєктів. Віталій Кублік, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.